солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Вот так вот, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. Ольга Корженевська привела до музею двох своїх дітей – сина і доньку. Говорить, на екскурсію не підуть, але участь у майстер-класі братимуть. Карантин трохи завадив. Так ми пішли на екскурсію до музею. А взагалі привели дітей на 11 годину. Я в програмці побачила, що буде майстер-клас по виготовленню динозавра. Зарядка. Все, що потрібно для діток. Я дуже люблю динозаврів. Я знаю таких динозаврів, як анкілозаври, стегозаври, птеродактиля знаю. На головці динозаврів ось тут хрестик, в который мы вставляем нашу скрепочку двумя ножками. У каждой скрепки есть по две ножки, такие, видите? Две ножки в одну дырочку должны зайти. Своїх онуків Поліну і Тимофія до музею привела Людмила Софієнко. Вони і зарядку робили, і динозавра збирали, і дуже щасливі. Деталі треба було вирізати, потім прикріпити ось ці скріпки, а потім на них прикріпити деталі, а потім це все зібрати. Крім зарядки та майстер-класу, в музеї організували ще низку заходів для дітей та дорослих. Потім піднімаються на третій поверх, у нас там екскурсія інтерактивна, де вони будуть приймати участь не просто у екскурсії, а у вікторині. Називається вона «Україна – це я». Ну а о 13:15 у нас буде запис до школи музеєзнавства. Ось таку школу ми започатковуємо цього року під час літніх канікул. О 13:30 у нас буде теж дуже цікава інтерактивна екскурсія з елементами квесту, яка називається «Жива вода, то є життя», де діти безпосередньо будуть знайомитися з проблемами екології. Ми організовуємо екскурсію для дорослих, щоб вони могли трошки відпочити від дітей і одночасно інформацію отримати на екскурсії під назвою «Світ дитинства і материнства в стародавні часи». Музей прийматиме відвідувачів до 18:00. Заходи тривали до 15:30. Вхід для дітей сьогодні безкоштовний. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.